Урядова програма «Доступні ліки» діє з квітня 2017-го. Скористалися нею краяни із серцево-судинними захворюваннями, діабетом другого типу та бронхіальною астмою, отримавши ліки безкоштовно або з незначною доплатою. Бюджетом України на реалізацію передбачено 700 мільйонів гривень. У наступному році ця цифра має збільшитися до 1 мільярду. Тому Міністерство охорони здоров'я планує додати до доступних ліків ще три напрямки захворювань. Про це йдеться у проєкті постанови Кабінету міністрів України. До кінця 2017-го Закарпатська область має отримати більше 22 мільйонів медичної субвенції. Дуже хороші показники реалізації урядової програми у Великоберезнянському районі, в Перечинському районі, в Воловецькому районі, в Міжгірському районі. За останні місяці покращили значно свою роботу такі райони, як Мукачівський район, Іршавський район, місто Ужгород, Ужгородський район. Урядова програма буде розширена з наступного року. Кількість хвороб, які будуть включені в піддію урядової програми, будуть так само розширені. Планується долучити такі захворювання, як хвороби шлунково-кишкового тракту, гастрит та виразкові хвороби, хвороби депресивні стани та анемія у вагітних. Ми вважаємо, що дуже би доцільно було іще долучити до урядової програми в перелік захворювань і хронічні обструктивні захворювання легень, а не тільки бронхіальну астму. За попередніми підрахунками спеціалістів, включення цих трьох нозологій обійдеться бюджету у близько 300 мільйонів гривень. Також у проєкті постанови передбачено додати ще по одній діючій речовині для пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями та діабетом другого типу.